Добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТР програма «Прайм». Це час, коли ми говоримо найважливіші для Криму, України і людства події і спілкуємося з найвпливовішими, з найрозумнішими людьми. Сьогодні я радий, що до нас погодився долучитися, вийти зі мною у прямий етер. Один з тих аналітиків політичних, до яких я особисто дуже уважно дослуховуюся і погоджуюся з ним. Це людина, яка живе в Америці, його ім'я Ігор Айзенберг. Ігоре, вітаю. Вітаю, Дере, доброго вечора усім глядачам каналу АТР. Ассаляму алейкум. Алейкум салям. Ну, знаєш, я хочу почати як людина, яка працює з новинами. Я завжди починаю з кінця, так би сказати, і так би мовити. Я хочу, така надтривожніша новина, яку я побачив сьогодні в стрічці, це новина про те, що глава Пентагону заявив, що війська РФ запасаються кров'ю. Ну і було багато інших заяв, частину з яких ти процитував у своєму такому звіті, який регулярно ти публікуєш на своїй сторінці у Фейсбук. Я раджу всім підписатися на Ігоря Айзенберга, якщо хто ще не зробив цього. Я хочу послухати твоє бачення останніх новин. Про те, що казав Байден, про те, що казав міністр оборони, голова Пентагону, тощо. Тобто, прошу розлого, подробно і з твоїми оцінками розповісти глядачам телеканалу АТР в Україні і всьому світі, що ти думаєш про сьогоднішні новини, бо здається, що ніби друга хвиля загроз, друга хвиля небезпеки накриває нас. Буквально там пару днів тому була перша, зараз друга, може ти більше нарахував. Я тобі слово даю просто. Дякую тобі. Новини тривожні, звичайно, дуже тривожні, я би сказав. І дивись, сьогодні навіть ніхто цього не очікував. Президент Байден навіть доручив держсекретарю Блінкену виступити на Раді безпеки в Організації Об'єднаних Націй. Навіть вчора цього ніхто не очікував, тому що мало відбути засідання Ради безпеки, але планувалося, що просто посол Сполучених Штатів буде виступати, а Блінкен мав вилітати до Мюнхена на безпекову конференцію. Байден доручив йому, щоб він виступив. Тобто це свідчить про те, що ситуація дуже серйозна, і про те, що вона дуже серйозна, і, зокрема, свідчить вчорашні повідомлення, коли фактично 90% брифінгу в Держдепартаменті було присвячено виключно ситуації, пов'язаної з тим загрозою розв'язання Росією великої війни, і з тими загрозами, які фактично вони є на кордоні України, де зосереджено наразі більше 150 тисяч російських військ. І це підтвердив держсекретар сьогодні, виступаючи на Раді безпеки ООН. І це підтвердив і міністр оборони. Росія дуже масово проводить кампанію дезінформації. Як на мене, дуже добре, що Сполучені Штати постійно повідомляють, що реально відбувається, фактично розсекречуючи повідомлення розвідки буквально щодня про всі пересування російських військ, про все, що вони роблять, які попереджають про ті дезінформаційні речі, які Росія поширює для того, щоб створити такий фейковий привід для початку війни. Тобто ситуація дуже напружена. І цим, я думаю, що цим усе сказано, тому що наразі можливо все, що завгодно. І я згоден з висновками усіх американських високопосадовців, що ніхто не може сказати, що буде далі. Тому що рішення, що буде далі, буде приймати Путін. Він може вибрати деескалацію, він може вибрати війну. І я не думаю, що з цим хтось може щось зробити, тобто, щоб рішення приймав не Путін, а рішення приймав хтось інший.
Тому ситуація напружена, і я дуже розумію, в якому напруженні перебувають всі в Україні. І дуже переживаю. Скажи, Ігоре, ось знаєш, було таке відчуття, що ніби після виступу Байдена росіяни там сказали, що вони закінчили навчання і скільки-то там якісь частини вони відвели, тобто почали повертатися до місць розташування тощо, але відразу влада Сполучених Штатів спростувала ці заяви, сказала, що вони нічого не спостерігають подібного, і навпаки, ось заява міністра, про яку я згадав, про кров, про запаси крові, він сказав, що ніхто просто так це не робить. Ну, якщо ти хочеш повертатися додому, ти не провозиш кров на лінію фронту потенційно, так? І Блінкен, про що ти теж згадав, він перелічив, до яких провокацій може вдатися Росія, щоб почати наступ. І це, на твій погляд, такі зливи сплановані задля того, і виступ оцей на Раді безпеки ООН, вони все це спрямовано на те, щоб попередити Росію, що ми все знаємо, що вам не вдасться створити штучний привід і когось переконати в тому, що це правда. Тобто така йде інформаційна війна. Одночасно Росія каже, що і там багато якихось там російських журналістів кажуть, що ось там розпалює Америка, Байден, там Джонсон, а Путін, він такий спокійний. Ну, Ксенія Собчак написала пост, який мав дуже великий резонанс в Україні, що найтверезіший, найспокійніший лідер у світі зараз Путін. Він про війну не каже. Тобто мирна риторика в Росії і навпаки дуже тривожна риторика в Сполучених Штатах. Одночасно сьогодні, ти ж знаєш, да, що був обстріл дитячого садочку в станиці Луганській, і це теж про щось може свідчити. Я просто, мені трудно все це зібрати докупи і проаналізувати, яку тактику обрав Путін. Він просто різні інформаційні приводи там висуває, він намагається заплутати Захід, там, Україну. Що це за гра така? Вона поки що медійна, але до чого це все може йти, на твою думку? Ну, дивись, про це, до речі, Блінкен казав, він вчора вранці, рано вранці, за американським часом, ось о 8 годині за нью-йоркським часом, він давав інтерв'ю в прямому етері каналу MSNBC. Він ще вчора вранці про це говорив, про ці фейкові приводи для початку війни, що Росія розповсюджує дезінформацію. Потім дуже розлого про це говорив Нед Прайс, речник Держдепартаменту на вчорашньому брифінгу. Я переклав лише частину того, що він казав. Доволі, я думаю, менш ніж половину я переклав того, що він казав. Тому що він перелічував буквально усі ці речі, про які Росія може, дезінформаційні речі, які Росія розповсюджує. І Блінкен на Раді безпеки ООН сьогодні говорив про те ж саме. Я навіть думаю, що сьогоднішній обстріл, який Росія здійснила дитячого садочку, це теж могла бути подібна ж провокація, тому що Росія могла сказати, що це Україна зробила сама навмисно, і ще сказати, що це геноцид російськомовного населення, щось на кшталт такого. Це, дивись, все, що Росія робить на сьогоднішній день, на превеликий жаль, вона дуже нагадує те, що робила нацистська Німеччина в 1939 році напередодні початку Другої світової війни, напередодні свого нападу на Польщу. Тому що Росія поширює дезінформацію, шукає можливості створити інформаційний привід і виправдання для початку агресії. І те, що Сполучені Штати постійно розсекречують дані розвідки про все, що робить Росія, і спростовують усі ці дезінформаційні речі, які розповсюджує Росія. Звичайно, що це робиться саме для того, щоб утримати Росію від наступу. Тому Сполучені Штати показують усьому світу, що якщо Росія здійснить напад, то нічого, крім фейкового приводу, вона не зможе вигадати.
Вона не зможе сказати, що це Україна на неї напала, що це Україна там щось робила з, так би мовити, російськомовними громадянами, що це Україна робила якийсь геноцид. І Росія не зможе взагалі цього зараз зробити, тому що весь світ знає з того, що заявляють американські офіційні особи, зокрема держсекретар, що це абсолютно фейкові приводи. Але от така риторика, вона свідчить, що Росія от знаходиться на межі. Що це підкреслював і Блінкен, скажімо, вчора, і підкреслював Блінкен сьогодні, підкреслював Нед Прайс вчора, підкреслював Джо Байден вчора, це підкреслював і високопосадовець з Ради національної безпеки, який проводив телебрифінг вчора ввечері для журналістів у зв'язку з поїздкою Блінкена і віце-президента Харріс на Мюнхенську конференцію з безпеки. Тобто все, що робить Росія, свідчить про те, що вона готова в будь-який момент піти в наступ, якщо Путін віддасть такий наказ. Тобто, що це відбудеться практично в дуже короткий, може відбутися в дуже короткий проміжок часу. Тобто між наказом та наступом фактично не повинен пройти час, тому що Росія приготувала все для того, щоб почати наступ в будь-який момент, якщо Путін віддасть такий наказ. Ігоре, ось найголовніша, на мій погляд, дипломатична новина сьогоднішня, яку варто проаналізувати, вона, це джерело, це Міністерство закордонних справ Росії, яке опублікувало відповіді для Сполучених Штатів щодо гарантій безпеки. І я прочитав, я, може, все читати не буду, але прочиту, нічого страшного. Значить, серед ключових положень документа виведення всіх військ та озброєнь США із Центральної, Східної, Південно-Східної Європи та Балтії, Росія очікує від США та НАТО конкретних пропозицій щодо змісту та форм юридичної відмови Альянсу від розширення на Схід. Тобто, знаєте, як я читаю, можете інакше це сприймаєш, вони повторили свій ультиматум, на який тоді давали там пару днів, і зараз вони практично повторюють, вони висувають вимоги, які, заздалегідь зрозуміло, що це не можна виконати. Тобто він каже: НАТО, йдіть з Європи, зі Східної, з Центральної, а Україну залиште мені, я її з'їм. Тобто зрозуміло, що відповіді так на ці вимоги не будуть. На що вони розраховують? Вони тягнуть час разом із цією мирною ніби риторикою, просто щоб підтягнути ще сил. Бо останні новини кажуть про 150 тисяч військовослужбовців російських, а передостанні були про 140. Тобто на 7-10 тисяч зросла кількість угрупування. От твоя думка про це. Цю відповідь, яку зробила Росія, звичайно, що на превеликий жаль, її не можна просто розглядати серйозно, тому що це фактично не відповідь, це такий демарш в тому, що вони фактично опублікували, вона нічим не відрізняється від їхнього попереднього ультиматуму, і звичайно, що ніхто на ці вимоги не погодиться. Розумієш, мені взагалі, я зараз скажу таку річ, яка може принаймні якусь кількість глядачів, може приблизно мого віку, може старше від мене, дати можливість трошки розслабитись. Я якраз своїй дружині нагадував, навіть ми подивилися фільм Ельдара Рязанова «На бідному гусарі замовити слово». Так от, сам Рязанов, до речі, в своїй книжці писав, що про що він знімав фільм у 80-му році. Фільм він знімав про... І от мені Путін дуже нагадує героя, якого грав Олег Басилашвілі в цьому фільмі. Це така типова поведінка чекіста. Тобто він робить те, чого його вчили. В школі, в академії, КДП, де він вчився, просто він атакує, ставить ультиматуми, він дивиться, чи налякається світ, налякаються ті, кому він ставить ультиматуми, чи ні. Потім він буде думати, що робити далі. Потім він робить вигляд, як він позавчора робив вигляд. Ми відводимо війська, у нас там є простір для перемовин, а у той же час він посилає додаткові війська туди. Тобто це провокатор, абсолютний провокатор.
цинічний провокатор. Він нічого не вміє більше, крім того, щоб робити провокації. Це його професія. Його цьому вчили, він взагалі нічим більше не займався в своєму житті. Я думаю, ну, крім того, що накопичував гроші. Тобто він буде це робити і далі, якщо він в якийсь момент вирішить, що він втратить менше, розпочавши велику війну, ну, значить, він так вирішить. Але, дивись, я слухав позавчора інтерв'ю, яке Арсеній Яценюк дав BBC, і він дуже правильно сказав, що якщо Путін хоче бути схожим на Адольфа Гітлера, значить він буде схожим на Адольфа Гітлера, але він тоді і закінчить так, як закінчив Адольф Гітлер, тобто він і в історію він війде так, як війшов в історію. Знаєш, що найбільш, ну, скажімо так, незрозуміло виглядає те, що просто зараз світ досягнув таких успіхів просто у всьому, так? Економіка нормальна, люди нагодовані навіть в бідних країнах, ну, більшість принаймні. Європа живе супер, Америка живе супер, ну, з проблемами, але все одно, так? І навіть Росія, яка майже нічого, крім нафти і газу, там не виробляє, вона живе набагато краще за всю свою історію, скажімо так, да? І нікому не зрозуміло, а чого йому не вистачає, що їм, росіянам, не вистачає взагалі, і як це виглядає з американського боку. Він якось зможе пояснити, навіщо він почав війну. Ну, я навіть не кажу своїм, а може в тебе є думки, як він своїм це пояснить, так? Пояснить. Як він пояснить світу? Ничего, как говорится, ничто не предвещало беды. Какого черта просто? Вот, ну, как это выглядит? Это выглядит, на самом деле, чистым безумием. Дивись, є така книжка, пару років тому вийшла американського історика Тімоті Снайдера «On Tyranny», вона називається англійською, про тиранію. Мені здається, є український переклад цієї книжки, я так бачив, що мені здається, що була вона видана в Україні. Ця фактично книжка на 3/4 присвячена аналізу того, що собою являє Путін. І Снайдер, він один з небагатьох американських істориків, який добре знає, про що пише, що він володіє російською мовою, він цікавився взагалі історією комуністичної тиранії в Радянському Союзі. Тобто він відчуває дуже, про що пише. У нього дуже такий глибокий аналіз він дав, тому що Путін спирається на філософію російського, яку Снайдер називає російський фашист, Іллін, російський філософ, який просто був проповідником російського фашизму, російського варіанту нацизму. Що Росія – це найвеличніша країна, що росіяни – це найвеличніший народ, що там саме Ільїн розвивав, Снайдер там цитує багато у цій книжці своїй. От ці теорії про те, що всі східні слов'яни, це всі росіяни, там, що українців ніяких немає, не повинно бути, білорусів немає, не повинно бути, що це велика Росія. Ну, і от Путін просто він хоче втілити в життя те, що він написав. Тобто він вважає, що це все має бути Російською імперією. Просто він вважає, що ніякої України немає. Щодо того, як він це придасть Росії, знаєш, напевно, ти краще можеш відповісти на це запитання. Я в Росії от кілька днів тому, у мене був такий ювілей, 20 років, як я останній раз був в Росії. Я з тих пір там не був. Я не маю бажання туди їхати. Ну, просто думаю, що оскільки ти там був, ну, не так давно, скільки-то років тому, то ти можеш краще відповісти, як це сприймають в Росії. Якби я оцінював, як це сприйняли б в Росії 20-річної давнини, на превеликий жаль, я можу сказати, що це велика частина російського населення, попри те, що навіть я бачу, деякі українські аналітики кажуть, що в Росії це важко продати росіянам. Я з цим не згоден, це можна продати росіянам. Я спираюсь просто на свій власний досвід. Я провів частину свого життя в Росії, ще в радянські часи.
це можна продати росіянам, тому що такий ірраціональний антиукраїнізм, він присутній, абсолютно ірраціональний антиукраїнізм, він присутній у свідомості дуже багатьох росіян. Тому продати це росіянам, на превеликий жаль, можна. І це один з факторів, через який Путін може прийняти рішення про таку війну. Тому що, не знаю, росіяни можуть відчути, що робиться щось погане. Я думаю, коли в цинкових трунах велика кількість росіян почне повертатись до Росії. А інакше, я не кажу, що всі, але велика кількість росіян, як на мене, може це сприймати. Вона може це сприймати от як відновлення великої Росії. Дивись, я тобі скажу от такий приклад. Я пару днів тому їхав в машині додому з роботи, я слухав радіо в машині. Десь пробка була, довго слухав радіо. Там був репортаж, кореспондент американського National Public Radio з Ростова-на-Дону. І от він там розмовляв з пересічними росіянами. І один пересічний росіянин каже, що Донбас – це була така республіка у складі Російської імперії. От уяви собі свідомість. Республіка у складі імперії. І ми її маємо повернути назад. Так от це такий пересічний росіянин, якого цей кореспондент американський зустрів. Ну, я не знаю, де він там, на вулиці, можливо, там його хтось йому десь показав, з ким можна порозмовляти. Але це відображення, на превеликий жаль, це відображення того, яка свідомість у великої кількості росіян. Знову не кажу, що у всіх. Мені здається, що ти можеш на своє запитання краще відповісти навіть. Ігоре, ми продовжимо розмову. У мене є додаткові запитання упродовж цієї теми, але зараз просто дзвінок у студію, і ми позачергово включаємо людей, які нам телефонують, точніше, тобі зараз телефонують. Я вас вітаю, ви в прямому етері, кажіть, хто ви, звідки, і ставте свої запитання Ігорю Айзенбергу. Добрий вечір. Це Скрипченко Катерина. Я дзвоню зі Львова. В мене є питання до пана Ігоря. Пане Ігор, скажіть, будь ласка, ви знаходитесь в Америці, і скажіть, росіянські пропагандистські канали на кшталт Russia Today, чи мають вплив на американське суспільство? Яку роль вони грають? Чи є в Америці запобіжники цього впливу? І як американське суспільство взагалі сприймає цю загрозу? Дякую вам. Дякую вам за запитання. І я би сказав, що Russia Today фактично немає впливу на американське суспільство. Це такий дуже, можливо, локальний, маленький вплив. Скоріше, Russia Today може дивитися в інтернеті, але в інтернеті дивиться хто завгодно, може дивитися що завгодно на тому ж Ютубі. Russia Today присутня в певних американських кабельних мережах, але я не думаю, згідно з соціологічних даних, і рейтинг дуже маленький, і дуже мала кількість людей дивиться. Тобто і вплив на Америку саме невеликий. На превеликий жаль, в Америці є американські телевізійні канали, які фактично займаються пропагандою того ж самого, що і Russia Today. Це такі ультраправі канали, як Newsmax, як One America Network, протрампівські такі ультраправі канали, які дуже часто просто повторюють російські наративи щодо того, що відбувається в світі, і, зокрема, щодо того, що відбувається зараз навколо України. Russia Today, можливо, вони хотіли, щоб цей канал мав суттєвий вплив на американців, але я думаю, що він його не має, хоча він присутній в кабельних мережах. Я не знаю, що роздавалися голоси, чи, може, заборонили взагалі Russia Today в Америці. Справа в тому, що думаю, що адміністрація боїться, що якщо заборонити Russia Today в Америці, Росія одразу заборонить діяльність Радіо Свобода, наприклад, в Росії. Тому це не робиться, але з другого боку вплив саме Russia Today на суспільну думку в Сполучених Штатах, я думаю, що він реально дуже, дуже маленький, не суттєвий.
Ігоре, ти згадав про Радіо Свобода. Це, ну, майже, можна сказати, державна медіа Сполучених Штатів. І сьогодні прийшла новина: 6 років ув'язнення отримав кореспондент Радіо Свобода, кримчанин Єсипенко. Тобто вони, в принципі, знущаються і над американськими державними ЗМІ, тобто не соромляться нічого. В принципі, це вже не перший випадок, до речі, в Криму. Я думаю, що і не в Криму теж багато подібних. Ти згадав Трампа сам. І скажи, будь ласка, ми нічого про Трампа і від Трампа майже не чуємо тут. А як Трамп, це цікаво просто для порівняння Трампа, ставлення Байдена. А якось коментує Трамп цю кризу, ну цю світову кризу? Чи він мовчить, чи він там критикує Байдена, чи він підтримує Путіна, чи він критикує Путіна? Ось взагалі, як виглядає інша сторона місяця, так сказати? Ну, дивись, Трамп не критикує Путіна за мовчання, просто ми ніколи не чули жодного слова від Трампа з критикою Путіна за жодних обставин. Потім, як казала Фіона Хіл, яка була директоркою з питань Європи та Євразії в Раді національної безпеки до серпня 2019 року, тобто вона працювала в Раді національної безпеки з адміністрації Трампа, що у Трампа була мрія бути схожим на Путіна. Він її особисто запитував, чи можу я бути таким, як Путін? Схожий я на Путіна. Тобто Путін для нього взірець. Щодо того, що його коментарів, я бачив, оскільки він від Твіттера його відключили, він тепер випускає те, що, ну, фактично це твіти під назвами такими гучними. Заява 45-го президента Сполучених Штатів Америки, все це публікується на його сайті, який називається Save America. І я бачив одну заяву, де один такий твіт, він сказав, що якби він був зараз президентом, то нічого подібного навколо України не було б, тому що у нього були дуже гарні стосунки з Путіним, і все було добре. Ну, от це єдине, що він сказав. Більше я нічого не чув. Його прибічники в республіканській партії, деякі вони робили заяви, що взагалі навіщо Америці підтримувати Україну. Там, скажімо, сенатор Хауді навіть писав він листа в Держдепартамент, що нам не треба нам підтримувати Україну, не треба псувати відносини з Росією. Нам навпаки треба дружити з Росією проти Китаю. Наприклад, там члени Палати представників Козар, чи один такий прибічник Трампа, він теж казав щось подібне. Ну, я би сказав, що це все-таки поодинокі голоси, тому що думаю, що все-таки, особливо в Сенаті, дуже переважна більшість республіканців, навіть якщо вони є прибічниками Трампа, це така річ, де у них немає ні розбіжності з переважною більшістю демократів. Тобто вони підтримують Україну, навіть лідер республіканців в Сенаті Міч МакКоннелл, який у нього, правда, з Трампом дуже погані стосунки. Він вчора навіть спеціально виступив з промовою в Сенаті, де він з підтримкою України і з підтримкою курсу адміністрації Байдена. Тобто він лідер опозиції, він хвалив адміністрацію за все, що вона робить зараз, для того, щоб запобігти війні і для того, щоб допомогти Україні. Знаєш, Ігоре, ми всі, звісно, чули промову Байдена, але дуже цікаво, як вона сприймалася людиною, ну, для якої англійська мова, ну, ближче, ніж для більшості. Ми ж українською мовою це чули. А ти чув англійською мовою. Наскільки впевнено, наскільки рішуче виглядав Байден, на твою думку? І що означає ця фраза, яку він сказав? Ну, він там, до речі, не дуже довга промова, але дуже конкретна. Вона мені дуже сподобалася, так? І там була така фраза, що якщо Путін встане на шлях руйнування, якось так він висловився, так? То Америка буде діяти на свій розсуд. Щось таке він сказав. Ось як це пролунало? Мені одна людина сказала, що це може бути такий принцип ще китайських полководців, які влаштовували так звана зброя невизначеності. Тобто ти кажеш щось противнику, на щось не тікаєш, щось робиш практично,
Але ти не кажеш прямо, що ти зробиш у випадку найгіршого розвитку подій, у випадку того, від чого застерігав Байден Путіна. Я з тобою згоден. І промова була дуже сильна. Я взагалі, коли пишу в Фейсбук, я так намагаюся перекласти більш, не більше, принаймні деякі промови Байдена повністю. Я цю промову переклав. Оскільки я пишу в Фейсбук російською, і роблю це абсолютно навмисно, тому що російською мовою розповсюджується величезна просто кількість дезінформації, напевно, найбільша кількість дезінформації в світі розповсюджується саме російською мовою. І тому я роблю свій вклад в те, щоб розповсюджувати російською мовою все-таки правдиву інформацію. Я переклав цю промову Байдена, коли перекладаю промову Байдена, я ніколи не користуюсь автоматичними перекладачами для того, щоб щоб менше друкувати. Тому що хочу зберегти завжди емоції, які присутні. Англійською у нас приймалось дуже сильно, тому що це промовила справжнього лідера, який дуже чітко знає, чого він прагне, дуже чітко показує, що він керується певними цінностями, від яких він ніколи не відійде. І що що все, що відбувається навколо України, це загроза війни, яку Росія намагається розв'язати, що це для нього він сприймається дуже близько, що це йде абсолютно всупереч його основним принципам як людини, як політика, і що він буде робити усе можливе для того, щоб з цим боротися. Промова була дуже сильна. В кінці він сказав фразу, фактично фразу, де він перефразував Черчилля, тому що він сказав, якщо ми не будемо боротися за свободу там, де загроза свободи зараз, то далі буде ще значно гірше. Він це дуже добре розуміє. Англійська промова вона звучала дуже сильно, і вона дуже позитивно була сприйнята американськими медіа всіми. І навіть я кажу, що політичний супротивник Байдена, лідер республіканців в Сенаті Міч МакКоннелл, він спеціально вчора виступив в Сенаті, він підтримав Байдена повністю. Він сказав, що повністю підтримує те, що сказав президент, і те, що він робить, і те, що робить адміністрація в даній ситуації. Як такий ймовірний варіант розвитку подій сприймається, якщо він піде в наступ, якщо він вирішить Путін йти в наступ, попередньо він зрозуміло, що проведе ракетну атаку. Ракетна атака, її метою є руйнування об'єктів багатьох, не одного, не двох, не трьох. І звісно, що ми знаємо точність російських ракет, це точно річ не лише про військові об'єкти чи об'єкти державного значення, це буде жахлива атака. Зараз в Україні багато журналістів, тут і своїх багато, і іноземних багато. І якщо він все ж таки вирішує, ця картинка, вона буде просто, я думаю, що шоком навіть для німців, для французів, для кого завгодно. Як ти прогнозуєш? Давай припустимо, що Путін вдався до найгіршого сценарію. Як ти думаєш, на тлі суспільної думки, яку ти зараз спостерігаєш в Америці і в Європі теж, як відреагує влада Сполучених Штатів на таку атаку, влада, керівництво НАТО, влада європейських країн тощо? Я просто впевнений, що якщо Путін вдасться чи до ракетної атаки, чи до масованого вторгнення, припустимо, 1000 танків відпустить через кордон, реакція Сполучених Штатів буде, розумієш, Сполучені Штати просто введуть санкції дійсно нищівні для російської економіки. Путін буде в абсолютній ізоляції. Тобто з того моменту, як він це зробить, до нього більше не будуть їздити ні Макрон, ні Шольц, ні хто інший. Джо Байден, до речі, він сьогодні
вранці їхав в Огайо, я йшов на роботу, вдома просто був включений телевізор, він вранці улітав в Огайо, він до гелікоптера біля Білого дому, там журналісти його зупинили, його запитали, чи він збирається розмовляти з Путіним. Він дуже рішуче сказав, що ні, з Путіним він розмовляти не збирається. Тобто це теж, до речі, дуже сильний знак, тому що він чекає від Путіна деескалації. Поки ця деескалація не відбудеться, так зрозуміло, що він не збирається розмовляти з Путіним. Реакція буде, як каже сам Байден, реакція буде дуже потужною. Я впевнений, що реакція європейців теж не зможе бути іншою. Я тобі скажу одну таку річ. Я частину свого життя прожив в Європі. До того, що я вже давно живу в Сполучених Штатах, я працював кілька років в Європі, зокрема в Бельгії, скажімо, я вже 2 роки. Я відкрив для себе таку цікаву річ, яку я за роки життя в Радянському Союзі по цьому Україні я просто, напевно, я і не міг зрозуміти. Тому що Європа після Другої світової війни, вона доволі інша, я би сказав, вона доволі дуже сильна, вона відрізняється від тої Європи, що було раніше. Тому що дуже багато людей вже в кількох поколіннях, вони зрозуміли, що війна – це суцільний жах, це катастрофа. Що цього просто це те, що не повинно бути. І якщо от відбудеться те, що ти кажеш, що побачать люди в Європі, то я більш ніж впевнений, що люди будуть абсолютно розуміти свої уряди, які будуть вживати заходи проти цього. Якщо Путін почне велику війну, це буде для Путіна початком його дуже швидкого кінця. Тому що він просто опиниться дуже швидко в ситуації, коли, я не знаю, він не зможе нічого. Тому що санкції проти нього будуть такі, що Росія просто перестане працювати будь-що. Тому що Сполучені Штати, ясно, Байден просто це сказав прямою мовою, що Сполучені Штати будуть експортним ембарго на експорт Росії будь-чого, чи вироблено за американською технологією. Тобто Росія не зможе купляти нічого, взагалі, що містить, скажімо, хоча б одну мікросхему. Це сьогодні все. Росія імпортує все, вона нічого не виробляє, крім зброї, але вона і зброю не зможе виробляти, тому що вона для своєї зброї мікросхеми не зможе купляти. Тобто для Росії це буде означати повну руйнацію її економіки. Причому доволі швидку. І просто Путін стане на такий початок свого кінця, причому цей кінець буде значно більш швидким, ніж він міг би бути. Тому що, дивись, уяви собі, що Гітлер би не розв'язав Другу світову війну. То він обмежився би тим, що він знищив Чехословаччину і зробив аншлюз з Австрією. І далі би він не йшов. Напевно, він би міг правити ще років 30. Ну, принаймні до кінця свого життя, яке б там закінчилося природнім шляхом. Але він зробив те, що зробив. І через 6 років закінчив так, як він закінчив. Так от, якщо Путін зробить, якщо Путін розпочне велику війну, то 6 років не знадобиться для того, щоб він закінчився. Так само, як закінчився Гітлер. І я в цьому, я ще раз кажу, дуже гарне інтерв'ю Яценюка, я слухав по BBC позавчора. Я абсолютно з цим згоден. Якщо Путін вчинить як Гітлер, він закінчить так само, як Гітлер. І вийде в історію так само, як Гітлер. Ну, я думаю, що в історію він увійде гірше за Гітлера, бо зараз взагалі жодних підстав для конфлікту, навіть розділення Європи немає. І Гітлер, він мав все ж таки, примусових чи добровільних деяких союзників в Європі. Він практично як Наполеон, ми не порівнюємо тут особистості історичні, так? Але він мав велику армію, яка складалася з французів, голландців, болгар, румунів, угорців, тобто багато націй Європи, а потім, коли він пішов на Радянський Союз, там навіть росіян було більше, ніж 1 мільйон людей, які воювали на боці Гітлера. Нічого подібного у Путіна немає зараз, і не може бути, навіть припустити цього не можна, що хтось за нього зараз воюватиме. На що він розраховує у випадку такого сценарію? Він же, він реально залишиться наодинці з усім світом. Якщо не припустити, що Китай там за нього встане і скаже, це мій молодший братик, будемо воювати разом. Ти знаєш, я не думаю, що Китай за нього встане, якщо у Китаю буде вибір між тим, щоб повністю псувати відносини з Сполученими Штатами, скажімо, з Західною Європою всією,
з Японією і підтримувати Путіна, то це для Китаю не вибір, тому що Китай зацікавлений в тому, щоб, попри те, що Китай абсолютно тоталітарна країна, яка сама прагне домінувати в світі, але Китай дуже зацікавлений в тому, щоб продавати свої товари в Сполучені Штати, в Канаду, в усі країни Західної Європи, в Японію. Тобто Китай абсолютно не зацікавлений в тому, щоб повністю псувати відносини з колективним Заходом заради того, щоб підтримувати Путіна. Тобто це така річ, Китай може робити там певні заяви. Я не думаю, що Китай буде щось діяти, якісь дії будуть у Китаї для того, щоб підтримати Путіна. Тобто Путін, абсолютно я згоден з тобою. Путін буде один, у нього не буде союзників, тому що не вважати ж його союзником Лукашенка. Тобто просто Білорусь вже як така позбавлена реального суверенітету. До речі, це в Америці відмічається, що фактично вона абсолютно підпорядкована Росії. У Путіна може бути такий союзник, як там вчора бразильський президент приїздив до Москви, який там я читав, вчора він зробив десь десяток тестів на ковід для того, щоб його допустили близько до Путіна. Ну, то ж таке, бразильський цей Болсонаро, він як бразильський Трамп, для нього теж Путін взірець. Ну добре, скаже він там з Бразилії, що він підтримує Путіна. До речі, він не казав вчора в Москві, що він підтримує війну з Україною. Ну, союзників, які б воювали на боці Путіна, звичайно, у нього не буде. Тобто так, він буде один проти всього світу. Тобто, зрозуміло, що всім своїм потенційним союзникам Путін насамперед ставить клізму, так? Так, саме так, тому що дивись, якби там і хотів, скажімо, ну припустимо, що я не можу погодитися з тими українцями, скажімо, які емоційно там кажуть, що Німеччина, вона така погана, така вона зараз така. Вчора Європарламент схвалив надання Україні мільярда 200 мільйонів євро кредиту. Якби Німеччина не хотіла, щоб це було схвалено, воно б ніколи не було схвалено. Тобто Німеччина, як, до речі, Блінкен, спеціально відповідаючи вчора на запитання щодо Німеччини, Німеччина підтримує Україну так, як вона вважає за потрібне. Тобто Німеччина не постачає зброю в райони конфліктів, це є частиною коаліційної угоди в Німеччині. Уряд складається з 3 партій, ця коаліційна угода містить, що вони не будуть постачати зброю ні в які конфліктні зони в світі. Але навіть якби Шольц хотів мати гарні стосунки з Росією, там через бізнес, через це, він не зможе цього зробити. Якщо буде будь-яка картинка по західному телебаченню, де буде видно, що робить Росія, якщо вона розв'яже війну, якщо це призведе до руйнування будівель, якщо це призведе до загибелі людей, і люди це побачать, люди абсолютно будуть підтримувати свої уряди в тому, щоб протистояти цьому. Жодної підтримки, чогось протилежного не буде. І як би якісь політики в Європі не хотіли, можливо, мати там якісь стосунки з Путіним, бізнес-стосунки, вони не будуть мати цих стосунків, вони будуть змушені робити те, чого вимагають їхні виборці. А переважна частина людей, вона буде це сприймати так, як вони повинні це сприймати, спираючись на ті цінності, на яких ці люди виросли. Тобто люди будуть підтримувати Україну в цій можливій війні, аж ніяк не Росію. Росію будуть підтримувати хіба що як маргінали, які знаходяться в неї, на які вона платить гроші, або якісь люди з ультраправими поглядами в усіх країнах вони є, або з ультралівими поглядами, які там все ще бачать Росію, якусь там, я не знаю, якийсь такий комуністичний рай до цих пір, хоча там може і комунізму ніякого немає. Але переважна більшість людей у всіх західних суспільствах, їхня точка зору, в мене немає сумніву, що вони будуть підтримувати Україну, і вони будуть сприймати те, що будуть робити їх уряди проти Росії. Навіть Байден у своєму виступі він прямо сказав, що якщо Сполученим Штатам потрібно буде вдатися до жорстких санкцій. Він натякнув дуже прозоро, що, зокрема, це будуть санкції проти російського енергетичного сектору, чи призведе до зростання цен на пальне.
Він сказав, що американцям треба до цього приготуватися. Але я думаю, що більшість людей в Америці це зрозуміє, що якщо вони побачать, для чого це робиться. Ну, це дуже важливо, те, що ти сказав. Частково ти відповів на запитання, яке я хотів поставити наступним, але все ж таки я уточню трохи. Ось я хочу зрозуміти, зрозуміло, що головні рішення будуть схвалені в Вашингтоні. Ну, союзниками, звісно, але разом. Но за ініціативою, в будь-якому випадку, це там більша частина НАТО, це Сполучені Штати, і Байден зараз має найбільший вплив, може ще Джонсон там і тощо. Ось скажи, якщо фактично те, що він зараз відмовляється зустрічатися з Путіним і прямо каже, що я не буду з ним зустрічатися до деескалації, тобто він свій такий ультиматум поставив Путіну, так? Та Путін же прагне зустрічі. Я думаю, що він багато що робить для того, щоб там ця зустріч в якоїсь формі там відбулася. Але Байден чітко сказав, досить, я вже зустрічався, ми розмовляли за телефоном, крок потрібен, такий явний крок до деескалації. Він це сказав, це дуже впевнено. Як ти кажеш, його промова пролунала для американців як дуже рішуча, дуже гідна. Він же не від себе виступає, він виступає від нації, в тому числі. І ось я хочу цю тонкий цей нюанс з'ясувати. Ось якщо Путін наплює на те, про що попереджав Байден, на що натякав Байден, про що він прямо казав, не роби цього, не роби. Якщо Путін вдасться до такого сценарію, чи це буде сприйнято більшістю, і якою більшістю американського суспільства, бо політики демократичні, вони ж залежать від думки громади, так? Вони сприйматимуть це як образу не тільки для Байдена, а для Америки, для себе особисто, просто як він так зміг, йому ж сказали всі, ми сказали, що стій, не треба. Дивись, Америка різна. В Америці є достатньо абсолютно політичних людей, які живуть своїм власним життям. Я би сказав, що серед тих в Америці, хто цікавиться політикою, більшість людей дійсно буде сприймати це як образу Америки, як фактично таку зневагу до Америки, до західного світу. І буде сприймати позитивно будь-які дії адміністрації, будь-які дії Байдена, будь-які дії адміністрації проти Росії. Окрім, звичайно, що якщо це закінчиться Третьою світовою війною, це позитивно не буде сприймати ніхто і ніде в світі. Це буде катастрофа для світу. Це ми всі маємо розуміти. Но будь-які дії адміністрації проти Росії, якщо Росія вдасться до вторгнення, якщо Росія вдасться до ракетних обстрілів або до бомбардування України, більша частина людей, які дійсно цікавляться політичними новинами в Америці, вони будуть сприймати це як образу для Сполучених Штатів. І вони будуть підтримувати будь-які дії адміністрації проти Росії в такому випадку. Навіть якщо це буде в прямому сенсі коштувати американцям, скажімо, того, що ціни на пальне дуже зростуть. Сполучені Штати – така країна, де люди дуже залежать від цін на бензин. Це треба прямо сказати, тому що більше половини Америки проводить життя в машинах. Окрім великих дуже міст, в Америці просто здебільшого немає громадського транспорту. Люди пересуваються на машинах і заправляють машини доволі часто через це, мабуть, частіше, ніж в інших країнах. Тому коли бензин не зараз дорожче значно, ніж він був, скажімо, рік тому, якщо він буде ще дорожче, це буде бити по каменцях людей. Я думаю, що переважна більшість тих людей, у яких є сумління, які дійсно цікавляться політикою, політичними новинами, вони це зрозуміють, чому так сталося. І чому це така ціна, яку треба заплатити за те, щоб у світі було більше свободи і більше демократії, і було менше тиранії.
Ігоре, як ти знаєш, напевно, сьогодні була офіційно створена коаліція, чи можна це союзом, партнерством назвати, Великої Британії, Польщі і України. Це було анонсовано, але захворіла міністерка, ну не міністерка, а голова форен-офісу, як це правильно сказати. І ось вона, це вже все схвалено, узгоджено і підписано. І одночасно, це остання новина, просто я читаю з екрану. Прем'єр-міністр Британії заявив, що обстріл дитсадка на Донбасі був сфабрикованою операцією. Прем'єр-міністр, Борис Джонсон, заявив, що давайте пряму мову я просто скажу. Сьогодні, як я впевнений, ви вже дізналися, дитячий садок був обстріляний під час, як ми вважаємо, ми знаємо, сказав Джонсон. Це була сфабрикована операція, покликана дискредитувати українців, покликана створити привід, підробну провокацію для дій Росії. Ми дуже боїмося, продовжує Джонсон, що це те, що ми побачимо більше протягом наступних кількох днів. Сфабрикована операція, FELS, це термін англійський, Flag Operation, це інцидент, походження якого приховується, як правило, для спроби спровокувати помсту. Сьогодні обстрілів багато було. Скажи, а чи взагалі можливо сфабрикувати? Я розумію, там Перша світова війна, там Друга світова війна. Зараз же супутники є. Зараз, мені здається, так стежать за кожним квадратним кілометром лінії фронту, що зробити щось таке, плюс розвідка, так? Що щось більш-менш навіть переконливе зробити як привід для війни дуже складно. Невже росіяни думають, що хтось повірить у ці приводи штучні? Дивись, вони діють згідно того, як їм вдавалося діяти в 2014 році або в 2008 році. Тому що в 2014 році, і зараз це визнають всі представники адміністрації, великою помилкою адміністрації Обами було те, що в неї були дані розвідки, можливо, не пізно отримали ці дані, що збирається Росія робити в Криму. Так, наскільки я можу з того, що я читав, я розумію, що там, скажімо, десь 20 лютого, напевно, ці дані вже були, але 27-го фізично почалася ця операція захоплення Криму. Але вони всі визнають зараз, що їхньою помилкою було те, що вони одразу не розсекретили це все і не повідомили це все, що дозволило Росії казати про загрозу росіянам в Криму, російськомовному населенню, розповідати казки про цих маленьких зелених, як їх там називають, чоловічків, так, і що це там самооборона Криму. І якісь люди в світі, не якісь, а багато людей в світі могли цьому повірити, тому що спростування тоді звучало лише з боку України. Причому такі люди могли не прислухатись тоді до нового українського уряду, оскільки буквально ж пару днів перед цим було уряд новий сформовано, нова влада в Україні з'явилась. Тобто не Прайс навіть на вчорашньому ринку він казав, що це і розсекречується все зараз. Всі ці повідомлення розвідки саме для того, щоб показати світу, що насправді робить Росія. Щоб Росія не мала ніякої можливості створити цей привід для війни штучної, щоб зробити провокацію, як обстріляти, скажімо, дитячий садок сьогодні і сказати, що це Україна зробила сама навмисно, що це геноцид там російськомовного населення. Тобто Джонсон абсолютно, я підтримую те, що він зробив. Він зробив те ж саме, що роблять Сполучені Штати. Тобто є дані, що це Росія зробила навмисно з метою провокації, і одразу ці дані розсекречені. Тобто речі називаються своїми іменами. Світ має знати, що якщо Росія розв'яже війну, значить це, як от і казав Байден, як і казав Блінкен, що це війна за вибором Росії, що це її вибір, що це вона розпочала війну, що не Україна загрожувала Росії, не НАТО загрожувало Росії, що це російський вибір. Розпочати війну, вбивати людей, руйнувати Україну, що це її вибір. І за цей вибір вона має нести покарання.
Ігоре, я дуже вдячний за те, що ти знайшов час в напруженому графіку своєму для глядачів телеканалу ОТР. Я знову всім зичу підписатися на Ігоря Айзенберга на Фейсбуці. І... Є 10 секунд у мене, щоб попрощатися. Я хочу сказати, друзі, Америка Україну підтримує, буде підтримувати. Весь цивілізований світ Україну підтримує, буде підтримувати. І обов'язково Україна переможе в цій боротьбі за свою свободу. Слава Україні! Героям слава. Не маю нічого додати до цього. Ігоре, на зв'язку. До наступної зустрічі в етері телеканалу ОТР. Я дуже вдячний всім, хто нам допомагає. Я вдячний тим, хто підписався на Patreon телеканалу ОТР. Ми зараз дуже потребуємо підтримки. Будь-якої. Розмір не має значення. Має значення ваше бажання, ваше прагнення взяти участь у боротьбі з абсолютним злом, яке визнано злом вже де-факто, майже всім цивілізованим, крім якихось там людожерів, які взагалі для яких там людське життя не має ціни. Так само я нагадаю, що телеканал ОТР має потужний вже доволі YouTube-канал, на якому дуже швидко зростає кількість глядачів. Це зрозуміло через те, що ми кожен день запрошуємо купу розумних людей, які аналізують гарячі події. І один із тих, хто найтверезіший погляд має на ситуацію, є Ігор Айзенберг, мій сьогоднішній гість. Залишайтеся з ОТР. До завтра.